В історії рівненського футболу були перемоги над київським «Динамо», донецьким «Шахтарем» та харківським «Металістом». І все це завдяки Леоніду Серафимовичу Молчановському. У п'ятницю 3 квітня відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки видатному футболісту, тренеру і спортивному педагогу. Ініціатором встановлення меморіалу став місцевий краєзнавець та журналіст Чеслав Хитрий. Як тренера я Молчановського знав з 50-х років минулого століття. Не одна тисяча дітлахи пройшла через душу і серце Леоніда Серафимовича за 30 злишком років, а вони просто горнулися до нього, чуйного, доброго, уважного, культурного, який ніколи не образив жодного юнака, дитину чи дорослого футболіста. До 1937 року, граючи за різні команди Рівненщини, він забив більше 400 голів, а після війни 15 років працював дитячим тренером з футболу. За цей час він вивів на футбольне поле майже 2 тисячі юних футболістів, багато з яких згодом грали за різні команди Радянського Союзу. На відкриття меморіальної дошки прийшло багато вихованців видатного тренера, а також дочка Леоніда Молчановського Ірина Молчановська, яка подякувала всім, хто був причетний до цієї справи. Для нас було дуже приємно і несподівано Ганкою це відкриття цієї дошки меморіальної. І хочу подякувати всіх організаторів, присутніх, хто приймав участь у цьому проєкті. А особливо, звісно, пана Чеслава, який був і ініціатором, і був організатором, і він фінансував весь цей проект. Закінчилося урочисте відкриття освяченням дошки та прочитанням молитви. Віктор Терещук, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.